пістолет, гвинтівка та набої. На один із поштових пунктів Галицької митниці доставили два пакунки зі Штатів. Працівники СБУ отримали інформацію, що у відправленнях зброя. Митники підтвердили. Правоохоронці дізналися, пакунки мали доставити двом чоловікам. Обом за 50, один із Одещини, інший мешкає на Черкащині. В одній з посилок знаходилася гвинтівка у розібраному вигляді, а в іншій пістолет Беретта з набоями, до нього їх було понад 170 штук. За спробу перевезти таку посилку чоловікам загрожує від 3 років за ґратами. Озеро Напанча – робота у розпалі. Мешканці цього району 3 роки намагалися виграти у конкурсі громадських бюджетів. І з 4-го разу їм таки це вдалося. Цьогоріч, аби відновити озеро, витратять 3 мільйони. 2021-го – ще 18. Фото, які ви зараз бачите, візуалізація вже оновленої водойми. Окрім облаштування озера, новенького моста та дитячого майданчика, каже Наталія Працак, авторка проєкту, доведеться зрізати 4 верби поруч із плесом. Вони є старі і багато їх є в аварійному стані. Кілька дерев, які на березі водойми, їх зріжуть обов'язково, ну, обіцяють по згідно проєкту насадити нові. Ось, ну, але ми не можемо нікуди дітися від цього, що вони будуть частина дерев зрізані. До слова, не всі мешканці задоволені таким оновленням озера. Кажуть, верби – окраса плеса. Ну що проти, як так? Хіба таке можливо? Я думаю, що ми цілим під'їздом зголосимося, що будемо проти. Треба зрізати, да, як буде мішало, тут як би працювали. Треба зрізати, значить зрізати. Постає другий, так буде другий росли. Певне, так подумали й будівельники, бо коли заїжджали на територію, не надто переймалися, аби не пошкодити зелені. Гілки поламали не лише тим кресланням, які мають зрізати, але й здоровим вербам. А після механічних пошкоджень шкідникам легше потрапити у стовбур. Тож така безвідповідальність може спричинити захворювання дерева. За підрядником трохи недогледіли, зізнаються у Шевченківській райадміністрації. Ці дві гілки, які є обламані зі сторони арсену, про які ви зараз мене запитуєте, ми обов'язково обробимо їх, ну, щоб дерево не було пошкоджено шкідниками і не постраждало. Вже завтра, післязавтра обламані гілки мають обробити. До слова, замість дерев, які зріжуть, обіцяють посадити 30 нових – верби, липи, черемхи, клени та дуби. Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». У Санта-Клауса імунітет до ковіду. Заспокоїла дітей з усього світу технічна керівниця ВООЗ реагування на COVID-19 Марія Ванкеркове. Вона відповіла на запитання малюків, які хвилюються, що Санта в групі ризику, адже він поважного віку. Представниця ВООЗ запевнила, коронавірус не завадить новорічному добродію доставити подарунки. Ми листувалися з ним, і він почувається дуже добре. Місіс Клаус також почувається добре. Вони зараз дуже зайняті. Санта має імунітет до коронавірусу, тож він зможе подорожувати повітряним простором і зможе доправити подарунки дітям. Втім, Марія Ванкеркова нагадала про маски та соціальну дистанцію, адже ситуація з пандемією незмінно складна. Ковід продовжує атакувати. Лише за останню добу в Україні виявили майже 9 тисяч нових випадків зараження. На Львівщині – плюс 389. Нових пацієнтів продовжують щодня шпиталізувати в опорні лікарні області. 43% ліжок зайняті. До кінця тижня Департамент охорони здоров'я Львівської ОДА проводить перевірку лікарень, чи забезпечені достатньою кількістю кисневих точок та генераторів, аби не повторити жовківської трагедії. Як під'єднати радіатор, встановити або поміняти кран, перевірити з'єднання тепер на практиці. Нині у Львівському професійному училищі автомобільного транспорту та будівництва урочисто відкрили навчально-практичний центр для підготовки майбутніх сантехніків. А в першу чергу будемо просити на те, щоб профтехосвіта була пошанована, була пріоритетом держави і була в пріоритеті фінансування також. Дякую. У новоствореному просторі 5 кімнат для відточування професійних навичок. Тут і батареї, рукомийники, унітази. Відтак кожен студент має можливість добряче натренуватись у монтуванні та перевірці сантехніки. А для цього – індивідуальні комплекти інструментів від провідних технічних компаній. Кутники, різні викрутки, рулетки, є в нас шестигранники, і тут вже такі є більш монтажний інструмент. Так? Спершу – майстер-клас. Для дотримання техніки безпеки учням пояснюють, як користуватись тим чи іншим інструментом.
затискайте і тоді із теорії одразу до практики. Мені сподобався перфоратор там, де після нього як сверлять, після нього пил збирається сам, щоб не падав на лице. На такий центр виділили 1,5 мільйона гривень. 1 мільйон – з державної скарбнички, решта – за власні кошти закладу. Все воно підключено до водопостачання, до теплопостачання, до каналізації. Тобто це не є просто повішення на стіни устаткування. Це все є діюче. Наші учні будуть мати можливість вести демонтаж, монтаж. Тобто навчатися так, щоб пізніше вже, знаєте, йти на виробництво і там вже не навчали їх. Головний освітянин області запевнив, попит на технічні спеціальності у Львівській області з року в рік лише зростає. Тому популяризація таких професій – одне з основних завдань Департаменту освіти. До кінця року має бути відкрито 6 таких навчально-практичних центрів. 3 у Львові і 3 на території області. Традиційно екскурсію новими аудиторіями завершили урочистостями. Ділились задумами на наступний рік, вітали видатних учнів та викладачів грамотами. Єлизавета Парубцова, Антон Лакіза, програма «Очі». Загодують на всю Львівщину. 16 грудня з 14.50 до 15.00 у Львові та області залунають сирени. Навчальну перевірку технічного стану системи оповіщення населення проведуть, аби переконатись, що мешканці Львівщини готові до надзвичайних ситуацій у період різдвяних святкувань. Відповіді щодо реагування на сигнали тривоги в обласному департаменті цивільного захисту населення прийматимуть до півночі 20 грудня. Миколай їде на схід. Волонтери і служителі церкви Святого Миколая у Львові сьогодні повезли подарунки воїнам у зону ООС. Доклалися до доброї справи і діти. Школярі написали захисникам листи з подяками та намалювали їм малюнки. Аби зігріти не лише душу, але й тіло у холодну пору. Декілька днів небайдужі люди приносили до храму чай, каву, суміші, аби приготувати гарячий суп, їжу, що довго зберігається, випічку, декілька пакетів з медикаментами та чимало солодощів. Печива багато такого власноруч спеченого нашими волонтерками, кондитерками, і торти, і тістечки, і кекси, і все таке різне. Також багато їм і цукерків. Ну, такого, що сьогодні, знаєте, як кожна дитина хоче напередодні Миколаю. Разом з волонтерами та смаколиками до військових поїхав і вертеп, підготували для захисників різдвяну виставу. Благодійники їздять на схід перед Днем Святого Миколая щороку від початку війни. Кажуть, знають, що їх там вже чекають, адже отримали від воїнів замовлення найнеобхідніших речей. Усе придбали за кошти небайдужих. Військові листи писали до Миколая, то, що їм необхідно для обладнання позицій, електрокабеля, бензопили, болгарка, там і багато вимикачі. Феромони завитають у повітря, кохання завирує на сцені театру «Воскресіння». Адже львівські артисти готують для глядачів нову виставу «Образ речей». Саме цією постановкою за сценарієм сучасного американського драматурга Ніла Лабута театрали відзначать 30-річчя «Воскресіння». Я люблю твою. Кохання буде і справді багато. Режисерка вистави, заслужена артистка України Алла Федоришина розповідає, у драмі порушені теми кохання і мистецтва, щирості і фальші, вірності і зради, відданості справі життя і боротьбі за особисте щастя. Вистава про молодість, про кохання, про цвіт сакури, який опадає, а молодість – це такий недолік, який проходить дуже швидко. Тому в цей період він прекрасний, треба добути свій досвід, знайти свої почуття, зробити якісь висновки. Відповідно до сюжету, Адам – дуже закомплексований, сором'язливий молодий студент, який у вільний час підпрацьовує охоронцем в музеї мистецтв. Там він і знайомиться зі студенткою Евелін, яка просто схиблена на мистецтві, свободі і коханні. Дівчина кардинально змінює життя Адама. Вона стала справжнім буревієм змін у житті юнака. Вона бунтарка. Вона хоче показати цьому світу, що не все відбувається по тих стандартах і рамках, про які говорить наше суспільство. Вона хоче це руйнувати.
Насолодитися виставою охочі зможуть 17-18 грудня о 19:00 та 19-20 грудня о 18:00. Приготуйтесь поринути в атмосферу кохання з головою. Любові і добра сьогодні передали львів'янам пластуни. Вифлеємське полум'я миру вчора вони отримали від польських скаутів-харцерів на митному переході Раваруська-Гребенне. Щороку перед Різдвом австрійські скаути беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа. Далі з рук у руки лампадку з полум'ям передають від одного скаутського осередку до іншого. Так, світло добра і злагоди долає безліч кордонів і єднає християн з усього світу. У Львові першими вогонь прийняли від пластунів у міській раді та обласній державній адміністрації. Пластуни Львова будуть поширювати його в усі церкви, в школи, в лікарні, звичайно, що з дотриманням всіх безпекових норм, так само в сиротинці, військові частини. Тобто максимально хочемо поширити вогонь для всіх-всіх. Причепурюють новорічну красуню. У Львові навпроти оперного театру зранку комунальники встановлюють, підрізають, розпушують та декорують різдвяне дерево. Його на головну площу міста села Опака, що на Дрогобичині, привезли напередодні. Вбиратимуть ялинку у ту ж ілюмінацію, що й декілька років поспіль. Натомість містяни кажуть, декорували б її по-особливому. Весело, яскраво. От не вистачає у нас яскравості в житті. Хочеться так. Можна коронавірусом такими зеленими штучками. Було б смішно, ні? Та тими самими іграшками, які і були, яка різниця, побільше світла. Явно не так, як в Києві її прикрасили, це точно. Ну, в стилі слов'янському, так, як у нас раніше було в львівському стилі. Перший західний змінюється для вас. Ми працюємо над якістю не лише контенту, але й картинки. Від осені усі програми ви можете переглядати у якості Full HD 1080i, якщо дивитесь нас на супутнику чи через інтернет-провайдерів. А вже з 1 січня будемо мовити тільки у цьому форматі. Чіткіше зображення, більше задоволення від перегляду. Але не для всіх користувачів налаштування зміняться автоматично. Тож подбайте, аби й у новому році залишатись із першим західним. Зверніться до свого провайдера та переналаштуйте приймачі. Наші параметри за посиланням.